У тріатлоні Вікторія бере участь вперше. Перед стартом трохи хвилюється, але у своїх силах впевнена. Адже учасниця веде здоровий спосіб життя і активно займається спортом. Їду велоучасток. Дистанція буде 40 кілометрів. Ще люблю спорт, здоровий образ життя, йогу. Все, що зі здоров'ям зв'язане, довголіттям. Дзюдоїст Максим також долучився до змагань з тріатлону. Тріатлон – це отличный способ проверить свое физическое состояние. Здесь разные направления – плавание, бег, велосипед. Поэтому как раз вот проверить свои физические кондиции. Після старту перший етап змагань розпочався у річці Дніпро. Боролися між собою як команди, так і спортсмени-одиночки. Учасники плавали, долали дистанції бігом та на велосипедах. Етапи плавання, велосипеда і бігу. 1500 пливемо, 40 їдемо і 10 біжимо. Все это вот в центральной части Приднепровского парка. В основном мы задействуем ювілейний, также сквер, и едем на велику набережну улицу. У нас около 40 участников. Мы уже второй раз проводим эту олимпийскую дистанцию, а всего уже третий год триатлоны. Триатлон у Кременчуці розвивається, і з кожним роком цей вид спорту набуває все більшої популярності. Випробувати свої сили до Кременчука приїхали 40 учасників різного віку – із Черкас, Києва, Полтави, Харкова. Я желаю всім учасникам сьогодні дійти до фінішу, отримати удовольствие від цього івенту, приїхати в наступному році і знову в цьому івенті поучаствувати. Серед учасників одинаків кращим виявився Микола Чалов із Черкас. У командних змаганнях перемогли дві команди з Кременчука. Переможці отримали кубки та призи. Марина Корнічук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.